Греція знову страйкує, це може зірвати туристичний сезон. На роботу відмовилися виходити працівники готельного та ресторанного бізнесу. Вимагають від влади не запроваджувати трудову реформу, яка передбачає зменшення зарплат, замороження соцвиплат та збільшення кількості робочих годин. Грецький уряд хоче впровадити реформу, щоб отримати допомогу від ЄС та МВФ, бо без кредиту на країну чекав дефолт.